8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни зафіксовано 21 ворожий обстріл. Російські бойовики двічі застосовували заборонене озброєння. З мінометів калібру 82 та 120 міліметрів ворог обстрілював бійців поблизу Лебединського та Павлополя на Маріупольському напрямку. Сьогодні окупанти атакували тричі. Всі обстріли на півдні Донеччини. Втрат серед українських військових немає. Поблизу Донецька завершили реконструкцію контрольного пункту пропуску Мар'їнка. Дві зали очікування обладнали системи вентиляції, кондиціонування та обігріву, а також розмістили інформаційні стенди і монітори. З обласного бюджету витратили майже 11,5 мільйонів гривень. Регіональна влада планує облаштувати і решту пропускних пунктів на Донеччині, зокрема Новотроїцьке, Гнутове та Майорське. Підпільну торгівлю боєприпасами зупинили правоохоронці на Донеччині. На оборуці заскочили 50-річного жителя села Новоянисоль. За словами самого порушника, боєприпаси він узяв на складі в селі під час торішньої пожежі. Та замість здати їх до поліції, вирішив підзаробити. Загалом у нього знайшли понад 1000 набоїв. Тепер чоловікові світить до 7 років ув'язнення. Банду рекетирів затримали правоохоронці на Київщині. До неї здебільшого входили колишні спортсмени та особи з багатим кримінальним минулим. Зібрав таку команду голова однієї з селищних рад для силового залагодження особистих і бізнес-питань. Зловмисники орудували в Київській області, шантажували, погрожували, стягували вигадані борги та застосовували зброю. Сімох фігурантів, зокрема і ватажка, затримали. Їм загрожує до 15 років за ґратами. Встановили факт причетності учасників цього бандформування до вимагання 50 тисяч гривень чоловіка, погрожуючи йому розправою. Вимагання 50 тисяч доларів США у мешканки Ірпеня, яка займалася підприємницькою діяльністю. Факт стрілянини в громадському місці, де дивом не постраждали випадкові перехожі. І, звичайно, факт нападу на військовослужбовців Національної гвардії України, в результаті чого один з поранених позбувся ока. Будинки у тріщинах, до урвища кілька кроків. Так живуть у Миколаєві мешканці приватного сектору. Про їхню біду чиновники знають, проте ані відселити людей, ані зміцнити берег за 5 років не спромоглися. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. А от этот вот горбик, вот этот, это наша земля, которая уехала. И вот под этим горбиком я спускалась вот буквально на дне, постоянно вытекает глина. Там, де нині урвище, колись у Тетяни Аксьонової був город та подвір'я. Мальовничий краєвид, чисте повітря, власна ділянка. Це і привабило її. 10 років тому родина переїхала з центру міста в приватний сектор. Продали 2 квартири і купили будинок над річкою. І майже одразу почалися проблеми. От лягли спати, все нормально. Утром слышимо тріск. Ну, мало ли чого, може, сніг попадав. Якраз у 2012 році дуже великі снігопади були. Утром виходимо, пол бесідки висить. То на следующую ночь следующий кусок отвалился. І так воно потихеньку відвалюється. Тепер проваля починається за кілька метрів від будинку. Сам він теж руйнується. Тріщини і ззовні, і в кімнатах. Їх постійно треба замазувати. Зневірилися робити безперервні ремонти і мешканці сусіднього будинку. 3 мішка цементу треба. Почав зараз мішок цементу? 100 рублей? Щебенка. Пісок привезти. Не привезеш 300 кілограм піска, а тільки 5 тонн. А це 700 рублей. І от так кожен рік. На 1500 пенсії. Загалом у небезпечній зоні 5 будинків. Люди не раз зверталися до всіх можливих інстанцій. Приїхала комісія, склали акти обстеження. У 2016-му департамент ЖКГ мав організувати інженерно-геологічні дослідження обвалів, а після цього провести укріплювальні роботи. Місцевість начебто вивчили. А от що тепер з цим робити далі? Один із основних моментів, який можна було зупинити, цей провал в цінах 2015 року стоїв порядка 70 мільйонів. Тобто таких грошей на укріплення 100-метрової частини, скоріше всього, виділено не буде. Обвал продовжується з-за того, що там знаходиться родник, вихід ґрунтових вод, і він потихоньку вимиває ґрунт, і ґрунт просідає. Людям пропонували переїхати тимчасово у гуртожиток, допоки питання не вивчать комплексно. Але вони відмовилися, побоюються, що залишать свої будинки не на один тиждень. Ці дома з дітьми несовершеннолітніми прописаними. Вот конкретно один піщана 1Б, ребенок інвалід, пенсіонери почти в кожному домі. Придбати квартири власним коштом мешканці не в змозі, а влада із цим не допомагає. У мене має бути
свободные квартиры, чтобы я им предоставил. На эту минуту у меня нет свободного жилья. У середу в мерії має знову зібратися комісія, щоб вирішити, куди ж переселити сім'ю Аксьонових. Адже лише їхній будинок визнаний аварійним. Іншим, ймовірно, доведеться чекати, доки небезпечне урвище дістанеться і до їхніх осель. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Дональд Трамп наказав розсекретити низку документів, які стосуються розслідування втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Йдеться, зокрема, про листування екс-очільника ФБР Джеймса Комі та інших офіційних осіб. Крім того, оприлюднять засекречену частину запиту Федерального бюро про початок стеження за колишнім співробітником передвиборного штабу Трампа Картером Пейджем. Мовляв, у такий спосіб Білий Дім хоче забезпечити прозорість. Натомість опоненти Трампа з Демократичної партії заявили, що так президент США прагне вплинути на розслідування, яке веде спецпрокурор Мюллер, аби показати себе в кращому світлі. У мадридській підземці в одного з пасажирів вибухнув ноутбук. Сталося це у вагоні метро під час руху. Усе через батарею, що вийшла з ладу. Полум'я загасили самі пасажири одразу ж після вибуху. Проте вагон затягло димом, тож чимало людей перелякалися і побігли, бо думали, що рвонула бомба. Роботу у підземки на цій ділянці припинили на годину. 12 людей звернулися по медичну допомогу через панічні атаки і задуху. Відомі гірськолижні курорти швейцарських Альп на межі зникнення. Таких висновків дійшли вчені Женевського університету. Науковці стверджують, що причина змін – глобальне потепління. Як країна долатиме кліматичні проблеми та що саме загрожує відомим курортам? Єлизавета Журавель розкаже. Гірськолижні курорти у швейцарських Альпах за якусь сотню років можуть зникнути і завдати при цьому непоправної шкоди економіці країни. Це наглядно демонструє відомий еколог-учений із Женевського університету. За допомогою комп'ютерних програм та супутникових досліджень він уважно відслідковує зміни снігового покриву у найпопулярніших серед туристів місцях. Це регіон Вале, добре відомий тим, хто полюбляє довгі спуски засніженими горами. Сині плями на екрані – це місця, де впродовж першого десятиріччя була найбільша кількість снігу. Однак упродовж 2005-2018 років сніговий покрив різко потоншав. У деяких місцях навіть неможливо спуститися на лижах чи сноуборді. Грегорі упевнений, що зменшення снігової маси на схилах гір є першими ознаками глобального потепління. І з кожним роком вони матимуть все більш небезпечні наслідки не лише для Швейцарії, а й для всього світу. Для відстеження подальших змін клімату університет спеціально уклав договір із НАСА. Згідно з ним, Національне космічне агентство надасть для цієї мети у розпорядження науковців цілий супутник. За допомогою космічних телескопів та спеціальних камер цей апарат буде відстежувати усе, що відбувається на гірських поверхнях. Це зміни снігового покриву у Швейцарії, які ми отримали за допомогою нового супутника. Ми бачимо, як сніг поступово зникає. Площа засніженого покриву за останні 11 років зменшилась на 5%. Економіці нашої країни це може завдати неабиякої шкоди, адже третина прибутків до казни надходить саме від курортних комплексів. Вже наступного року вчені планують зібрати міжнародну конференцію, де обговорюватимуть питання глобального потепління та шляхи вирішення проблеми. А поки що учені університету планують і надалі стежити за кліматичними змінами і радять усім, хто ще не був у Альпах, відвідати їх та обов'язково проїхатися засніженими горами. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Не повірити власним очам. Музей оптичних ілюзій з таким гаслом відкрили у Нью-Йорку. Наповнені заплутаними дзеркалами та небаченими геометричними фігурами, більшість кімнат кинуть виклики тим, хто наважиться збагнути побачене. Усі експонати можна випробувати на собі. Це вже 11-й музей оптичних ілюзій. Перший відкрили 2015-го в Хорватії. І ще 4 таких самих у США мають побудувати до кінця року. Півтисячі фанатів коміксів вбралися в костюми Людини-Павука і встановили світовий рекорд. Флешмоб влаштували на щорічній виставці, присвяченій популярним іграм і фільмам, що відбулася в Стокгольмі. 547 людей одягли костюм свого кумира коміксів Марвел і прийшли на конференцію, де й зафіксували рекорд. Акцію організували на честь виходу комп'ютерної гри про Людину-Павука. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.